ногами, руками і гумовим кийком на виході зі столичного супермаркету охоронці в бронежилетах щосили гамселять чоловіка. За нього намагається вступитися жінка, але не може навіть підступитися до жертви. Провокувало таку агресію. У супермаркеті вважають, покупець винен сам. Він прийшов із друзями під ранок і покупками візит не обійшовся. Вели себе неадекватно по відношенню до персоналу. На що персонал діював по законодавству України. Компанія вела себе нахабно та агресивно, кажуть у магазині. Чоловіки ображали персонал та розкидали товари з полиць. Була просто розліта вода після того, як помили пол, і якби більше нічого. Нецензурно виражались, бросались пакетами, на вулиці там били бутилки. Після цього співробітники вирвався терпець і вони викликали охорону. Панькатися з покупцями співробітники приватної фірми не стали. Вони силоміць вивели грубіянів на вулицю і наочно кийками на цьому місці продемонстрували, чого коштують погані манери. Відео з жорстоким побиттям – це вже завершення конфлікту, переконують охоронці. Кажуть, що їх спровокували. Вони намагалися заспокоїти агресивних покупців, а силу застосували лише тому, що чоловіки першими пішли у наступ. Кидався в бійку, неадекватно вів себе в магазині, кидався пакетами, там, бутилками і погрожував касіра. Сказали, що це охорона, він сказав, так, ну, а неадекватно, йдіть отсюди, ви нічого не маєте, йдіть взагалі, ну, я не буду матюкатися, як він сказав. І почав, а потім виложив те, що тільки, як кажуть, вигідно їм. Адміністрація супермаркету погоджується показати, з чого саме почався конфлікт. На записах з камер відеоспостереження дійсно видно, як кілька чоловіків біля каси чіпляються до охоронця і розкидають пакети. Втім, чи заслуговує така поведінка потужних ударів кийком у голову? О, ти гадиш. Нині інцидент розслідує поліція. Вже відкрили кримінальне провадження. Охоронцям, які відгамселили покупця, загрожує штраф або виправні роботи. А от їхній роботодавець на скандал поки ніяк не відреагував. Чоловіки й далі продовжують виїздити на виклики.